Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні в програмі «Неконтрольований експорт тисне на ринок, дешевого цукру не буде». Гриби замість квітів. До 8 березня просіли ціни на печериці. Аграрний велетень. Американці представили найбільший комбайн у світі. Дешевого цукру не буде. Через неконтрольований експорт в Україні зростуть ціни на солодкий пісок. Про це повідомили в Асоціації постачальників торгівельних мереж. Порівняно з минулим роком цукор подорожчав на 30%. Вітчизняні виробники відправляють пісок за кордон. Натомість на полицях українських супермаркетів може виникнути дефіцит, який заповнять імпортним тростинним цукром. Замість квітів – гриби. Перед 8 березня подешевшали печериці. Ціна гриба відкотилася до 23 гривень за кілограм. Виняток тільки Харківська область. Тут грибів мало, тому ціни за кілограм найвищі – 27 гривень, повідомляють в Національному грибному агентстві. З квітня насіння сертифікуватиме Держспоживслужба. За словами голови відомства Володимира Лапи, поки кількість лабораторій Держсільгоспінспекції, яка сертифікує посівний матеріал, до кінця березня обмежена. Нині працюють усього по 5-6 лабораторій на область замість 25. Українські ягоди б'ють рекорди. Експорт плодів за 5 років виріс 4 рази. Торік за кордон відправили морожених ягід на 9,5 мільйона доларів. На другому місці – свіжі плоди. Їх продали на 3 мільйони доларів. Значна частина ягід вирощується на приватних подвір'ях. Там же і з'їдається. Зелене світло сімейному бізнесу. Уряд ухвалив закон щодо стимулювання створення та діяльності сімейних ферм. Згідно інформації Держкомстату, 80% молока, 75% яловичини та 65% свинини забезпечують особисті селянські господарства, які нині виживають без будь-якої підтримки. В уряді тільки поки обіцяють допомогу. Десь 500 тисяч сімей – це ті, які мають не одну корову, а 5, до яких приїжджають безпосередньо з міста люди, беруть творог, яєчко, масло. Тобто вони вже можуть вийти на організований ринок. Переваги сімейному бізнесу обіцяють в разі реєстрації. Він реєструється як сімейна ферма. Друге, він отримує пільгове оподаткування. Це буде єдиним податком зі спецрежимом ПДВ, щоб накопичувати це ПДВ і далі використовувати на розвиток ферми. Не сподівається поки на допомогу держави власник домашньої міні-ферми Петро Олексійович. Кроликів 4 порід вирощує старими дідівськими методами. Тримає вуханів у клітках, зроблених власноруч. Годує без біодобавок чи стимуляторів росту. Так як ми чисто екологічно годуємось тої сіном, ячмінь і 10-та часть комбікорму. Ми багато їх не розводимо, у нас десь кролиць до 200. Ну, ми так як... Це може, щоб якимись біодобавками, думаю, там би і більше розвели. Ну, в наших условіях так. Попри відсутність дотацій чи іншої допомоги, держава тільки контролює бізнес. Тварин регулярно перевіряє Держкомітет ветеринарної медицини. Там досліджують стан живого поголів'я та м'яса і видають відповідні сертифікати. У них обов'язково зазначається навіть те, куди направляють кроликів на продаж. Якщо людина зайнялася кролями, то якщо вона то вже краще давати і вакцину, і пропойку, воно, як посчитати, це недорого. Хай навіть у аптеці воно стоїть хай на 10 голов 25-30 гривень. Сьогодні кролівництво є одним з найрентабельніших напрямків бізнесу. Створення кролячої ферми потребує мінімальних вкладень, від якої власник може отримати непоганий прибуток. Фахівці підрахували, сума щорічного доходу може сягати близько 150 тисяч гривень для середньої ферми. Але все від бізнес-плану й до реалізації виключно на плечах селян. Держава поки спроможна хіба на моральну підтримку, тому й реєструватися сімейні фермери не поспішають. Найбільший комбайн у світі представили американці. Це потужна та ефективна машина. Комбайн встановив світовий рекорд зі збору зернових. За 8 годин велетень намолотив 797 тонн пшениці. Такий комбайн підійде хіба для великих агрокомпаній. Виробники обіцяють низьку вартість обслуговування машини. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.